Оце Львів. І це фабрика «Світоч». Тільки це вже не фабрика «Світоч». Її вже випрали отсюди 15 років назад. Її немає. Це вже тільки залишилося від тих старих корпусів, їх переробили, і якась фірма незрозуміла, закрила там все. Оце відома на весь Союз, одна, мабуть, одна із найкращих чи найкраща кондитерських фабрик. От «Світоч», «Світоч», «Світоч». От от «Світоча» вже нічого не залишилось. Оце реально. Яка це вулиця? Шептицький. Вулиця? Вулиця Кирова. Кирова. А зараз Шептицький. Шептицький. Вулиця Шептицький. Центр, центр Львова. Тут оце така ситуація. Бачите? Пішли далі. Оце парк у Львові. Ну от бачите, який парк. Як на мене, прекрасний парк. Газони, доріжки, ніякого того. Ще не дійшла сюди, мода на плитку. От. Йдеш приємно. Гарний парк. Багато тіні, багато людей відпочиває. Вулиця Шептицьких. Зараз підемо до храму Святого Юра. Храм Святого Юра. Величезний комплекс. Виглядає здорово. Зараз підемо всередину. Митрополит Андрій, не знаю хто це. Шептицький ж. Андрій Шептицький. Площа Святого Юра. Гарна, гарна, гарна. Отак. Ця доріжка є, щоб іти до ікони Богородиці на колінах. От бачите, жінка саме так іде на колінах. Ну що? Тут краще мовчати. Величний собор, величний собор. Собор Святого Юра, Львів. Які вибілені часом цеглини. Чи їх миють тут? Це мій улюблений папа. Іоанн Павел ІІ.
Дякую.